сьогоднішній плин до тебе. Що для мене Україна? Це моя родина, друзі, батьківщина. Тут живуть прості, працьовиті люди, які своєю творчою працею змінюють його, звеличують. Для мене Україна немов солов'їна пісня. Наша країна славною багатовіковою історією і мудрими талановитими людьми. Мій краю, ти дарував світу великого кобзаря. Незабутній віка життєвий шлях і усипальниця Богдана Хмельницького. Ліси Чигиринщини – це козацькі подвиги. Це воє народ, це віра в майбутнє і радісну долю. Це моя школа, це моя перша вчителька, це мої найкращі друзі. Це вишиті сорочки, це традиції і пам'ять, що з нами вічно житиме. Це мама, це я. Що я люблю Україну? За швидкі річки, за зелені і могутні ліси. Люблю свою мову та за душевні українські пісні. Коли я виросту, то стану гідною громадянкою України. А Україна – це мама й тато, це рідовий свій, а ще солдати. Це краса української дівчини, краса українського одягу, незрівняна краса природи. Україна – це піклування про тих, хто потребує допомоги. Україна – рідний край! Поле ліска, синій гай! Любу стежкою іти, тут живе моя і ти! Є село! Країн Ліванганку на звідці, де тільки одна Україна. Це там, де морозки у серці, це там, де моя батьківщина. Це моє квітуче місто, небо голубе та чисте. Україна в нас єдина, Україна сильна й мила. Україна – не війна, Україна – доброта. Віть, Україна, усній небу, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мовою солов'їну. Я живу в Україні з чудесною та неповторною природою. Гарні ліси, широкі поля, зелені ліки, мальовнича природа, ріки, квіти, чудовий захід сонця. І я – частинка своєї України. Для мене Україна – це країна без сміття. Для мене Україна – це щасливе дитинство, коли кожна дитина має тата і маму. Тут народилися мої батьки, тут з'явився я на світі. Я пишаюся, що я в Україні. Я люблю Україну за те, що там є життя. Що тут опять тут? Чихай, це країна, де я народився і живу. Наша українська мова похожа на пісню Соров'я. Що для мене Україна? Це я! Вітаю Україну і українців з днем народження і з Норвегію. Я люблю Україну!